минуло літо запеклих боїв на Донбасі. На початку липня 2014-го Україна пішла у контрнаступ. Українська авіація обстрілювала позиції бойовиків з повітря. Добрий день, Миколаївич. Ти думаєш, він добрий? Що я знаю, що він не добрий. У мене 30% лічного составу нет. 300-е, да? 200-е, 300-е. Запити на озброєння бойовики на сході України надсилали до Москви. Танки не нужны, нужна только дальнобойна артилерія і хороше ПВО, потому що самоліт з большой висоти работал. То есть практически ни одна система его не доставала. Постараюсь сегодня, если ночью притянут, БУКМ придет сразу туда к тебе. Ага, я понял. Потому что больше делать нам нечем, только на БУК надеяться. У небі над Донбасом у той день пролітали 160 регулярних пасажирських рейсів. Привезена з Росії установка БУК спрацювала. Алло, Николаевич, да. Ми на місці, одну вже сушку збили. Молодці, ай, молодці. Та поцілила не в сушку, а в пасажирський літак. Да, я тут самоліт збили на місці крушення. Гражданський з***шення. Це був рейс MH17 з Амстердаму до Малайзії. 17 липня 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Їх тіла ще довго шукали у полях неподалік Торезу на окупованому Донбасі. Коли я зайшла вже в кухню, от це ж я смотрю, що вона лежить, і тут сквозна дира в потолку і в криші. От це через цю дирку пасажирка цього Боїнга упала сюди, і от це тут вона лежала. Шокуючі історії та свідчення розлетілися світовими ЗМІ. Російську агресію в Україні тоді, з подачі Кремля, ще багато хто міг називати внутрішнім конфліктом, а то й громадянською війною. Саме збиття пасажирського Боїнга змусило ЄС вперше запровадити економічні санкції проти Росії. Хоча Путін і перекладав всю відповідальність на Київ. Безусловно, государство, над которым, над територією якої це произошло, несе відповідальність за эту страшную трагедию. Этой трагедии не произошло бы, если бы на этой земле был мир. Розслідувати збиття літака взялась міжнародна слідча група. До неї увійшли країни, громадяни яких були на борту. Нідерланди, Бельгія, Австралія, Малайзія, а також Україна. Росія на співпрацю не йшла, а лише продукувала одну за одною версії. То літак збив метеорит, то український винищувач, то БУК радянських часів старебовлі. В 1986 году бригада входила в состав Прикарпатского военного округа и дислоцировалась в городе Теребовля Тернопольской области Украинской ССР. На її вооруженні состояли зенітно-ракетні комплекси БУК. Тим часом слідча комісія та іноземні журналісти-розслідувачі з організації «Белінкат» скористалися більш надійними даними, ніж кремлівські рукописи. Супутниковими знімками, відео з камер спостереження тощо. І відтворили маршрут привезеного з Курської області БУКа, через що почали отримувати погрози. Нам почали приходити погрози з 2015-го, коли ми вперше зосередилися на справі збиття літака MH17. Я отримую десь двічі на місяць повідомлення з погрозами з анонімних акаунтів, так само, як і інші члени команди. Російські спецслужби намагалися зламати бази даних малайзійських слідчих органів та Нідерландської служби безпеки, аби дістати доступ до справи і знайти свідків, яким надали прихисток за кордоном. Є чіткі ознаки того, що російські служби безпеки активно намагаються перешкодити спробам встановити правду про збиття рейсу MH17. Міжнародна група слідчих збирала докази 4 роки. Ще 3 роки з різного роду затягуваннями з боку адвокатів росіян тривали судові слухання. Розтягнувся процес аж настільки часу через великий обсяг справи. У справі близько 65 тисяч сторінок. Є сотні годин кадрів і звукового матеріалу. Це досьє настільки велике, що його неможливо обговорити повністю. За майже 8 років суду у залі жодного разу не з'явились ні свідки, ні обвинувачувані. Свідків берегли від замахів, тому просто зачитували їхній порядковий номер та свідчення. Жодних імен.
Обвинувачення висунули чотирьом. Це Олег Пулатов, підполковник запасу ВДВ Росії. За даними слідства, він відповідав за доправлення Бука до місця призначення разом з українцем, бойовиком Леонідом Харченком. Полковник запасу ФСБ Ігор Гіркін на прізвисько Стрєлков попросив Бука в Росії, а старший офіцер російського ГРУ Сергій Дубінський відповідав за транспортування установки території Донбасу. Підозрювані не лише не взяли на себе відповідальність, а й продовжували активно приховувати правдиві факти про збиття MH17. Вони надали неправдиву інформацію та намагалися дискредитувати слідство у справі. Довічне ув'язнення, такий вирок попросили прокурори у суду торік у грудні, під час завершення розгляду справи. Суд узяв майже рік часу для ухвалення цього проміжного рішення. Трьох обвинувачених – Дубінського, Харченка та Гіркіна – суд визнав винними та засудив на довічно. З Пулатова, який єдиний мав адвокатів у суді, зняли обвинувачення. Виконати вирок в умовах, коли обвинувачування переховуються у Росії чи на окупованих українських територіях, неможливо. Поки що. Та й головне питання – хто саме дав наказ стріляти і натискав на кнопку «пуск», слідство ще має з'ясувати. Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».